Заклопотані буденними справами, пасажири тролейбуса другого маршруту зовсім не сподівалися потрапити на екскурсію. Втім, щойно вони сіли на зупинці Кривий Ріг головний, школярі повели розповідь про історію головної залізничної станції нашого міста. Викладачі, що супроводжували дітей, пояснили пасажирам, що відбувається. Традиційно в нашому місті до дня визвання Кривого Рогу від фашистських загарбників стали тролейбусні екскурсії під назвою «Шляхами визволеного міста». Такі екскурсії два дні поспіль проводять Криворізька загальноосвітня школа номер 108 та Криворізька спеціалізована школа номер 9. Створюючи даний екскурсійний маршрут, юні екскурсоводи разом з своїм керівником і спільно з клубом «Юний авіатор» розробляють маршрут, збирають інформацію, фотографують об'єкти, про які будуть розповідати пасажирам тролейбусу. Неспішний тролейбус їхав вулицями Кривого Рогу, а пасажири визирали у вікна, роздивляючись з новою цікавістю давно знайомі куточки міста. Он там парк залізничників, а у ньому братська могила радянським воїнам. Через кілька хвилин між будинками промайнули купола храму ікони Божої Матері «Взискання загиблих». Потім тролейбус повернув на проспект Металургів, але вдалині можна було розгледіти монумент «Перемога», а далі і Маківку Георгіївської дзвіниці. Досить складно не помітити і наступну культову споруду, яка являється найвищою на Дніпропетровщині – Георгіївська дзвіниця. Дзвіницю-пам'ятник збудована на честь загиблих у роки Великої Вітчизняної війни солдат. Всі ці пам'ятні місця і назви свідчили лише про одне – про героїчну історію міста, в якому ми живемо, і його людей. Свідки днів сьогоднішніх були вдячні за цей несподіваний і змістовний екскурс. Я їду на термінал і слухаю екскурсію, мені дуже цікаво. Дуже подобається, коли діти знають свою країну, свою місто і хто її захищав. Безумовно цікаво. Я житель цього міста з дуже великим стажем, починаючи з мого прадіда. Тому те, що все, що стосується мого міста, мене дуже цікавить. Сьогодні маршрут, яким проходило визволення міста, мирний і спокійний. Таким він і має лишатися для всіх поколінь криворіжців.